що машиною чи на цвинтарі, чи ще кудись, як я дивлюся, то не Тернопіль, то якийсь жидівський рейвах, то якийсь ярмарок, якийсь повну народу, всюди брудно, всюди всі щось продають. Ну як, що вже нічого нема, тільки то, що продавати, і то все так. Так тут все так то шкарадно, так то все тут так поплюжить місто, і так, ну я не знаю, одні ресторани і магазини, ну ж і більше нічого. Ну як то так може бути? Такий час. Ну там так само було, якісь і магазини були, і все, то все було в міру, а то все мало якийсь перший сенс, а то що?